Страшна війна прийшла на нашу землю. Здавалось, не до творчості всім нам. Але малюнки наші, і пісні, і вірші. Це наша відповідь триклятим ворогам. Нас ЗСУ і ТРО боронять. Всі, хто загинув, то герої? Назавжди. Ми відбудуємо міста наші і села. Розквітнемо лише трішечки завжди. Надія, віра і любов до України щодня нам сили додають, повір. Ми разом цю війну переживемо, і в Україні знову запанує мир.